Квартирний скандал в Одесі. Там дві родини претендують на одне й те саме житло. А нюанс у тому, що одна з них багатодітна і може опинитися просто небом. Хоча ордер на квартиру їй видала міськрада. Тож, як взагалі таке могло статися? Дивіться далі. Чоловік, дружина та шестеро дітей – це сім'я Бондаренків. Ордер на скромну квартиру загальною площею 28 квадратних метрів вони отримали від адміністрації Київського району Одеси, де глава сім'ї Сергій Бондаренко працював водієм. І було це 5 років тому. Майже одразу з'ясувалося, на житло претендують сусіди. Відтоді й тягнуться суди, а міськрада, кажуть Бондаренки, відсторонилася від проблеми. Це держава, яке нам видало эту квартиру, вот, не может нас защитить. На усмотрение суда. Да, на усмотрение суда. То есть, если суд нас выселит, то так и будет. А куда выселит? Вот, на улицу, потому что у нас больше нет никакой жилплощади. Сусіди Бондаренки від інтерв'ю відмовилися. Відомо, що спірну квартиру вони придбали у попереднього власника приватної особи. Але в райадміністрації стверджують, під час розподілу житла перевіряли відповідні реєстри і квартира не була приватизована. З'явилося право власності на другу особу, іншу особу, після того, як нам було перевірено, що вона не належить нікому. Я не можу пояснити, як це сталося. Напевно, на це відповіді можуть кидати правоохоронні органи. Поліція одразу відкрила провадження за статтею шахрайство, але воно й досі триває. Адвокат Бондаренків провів власне розслідування, отримав копії свідоцтва про право власності, яке може бути підроблено, і попросив суд призначити почеркознавчу експертизу. Тобто у нас є всі основання полагати, що первична сделка содержала в собі документи, які в суті по собі содержать поддельність. А поддельность документов говорит о том, что договор купли-продажи в последующем можно визнать недійсним. Утім, суд не захотів вилучати та перевіряти оригінали документів. Сергій Бондаренко шокований таким розвитком подій. Ну, нету защиты вообще ни от кого. Вот сейчас мы обратились вот к журналистам для того, для помощи, для публикации, чтобы вся Украина это увидела, услышала, что творится в нашем городе Одесса. А правозахисники кажуть, можливо, родина стала жертвою так званих чорних ріелторів. Отримуючи доступи до реєстрів нерухомості, останні відчужують неприватизоване житло за різними схемами. Це вже не перший, не другий випадок. Це система працює. Найцікавіше, щоб цією системністю не заінтересувалася ні національна поліція, ні прокуратура. Тобто ті служби, які повинні були розслідувати. Наразі Бондаренки звернулися до апеляційного суду, вимагають, щоб експертиза документів усе ж таки була проведена. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.